Моє вітання в ефірі програма «Громадський контроль». І сьогодні ми у гостях у пана Юрія Білякова, це начальник Закарпатського обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Мої вітання. Доброго дня. Як вже зрозуміли наші глядачі, тема надзвичайно актуальна та цікава. Національний спротив, підготовка населення. Вже ми знаємо, що буде третій набір, так? Саме вже триває. Так, вже триває. І от будемо трошки і про результати говорити, і трошки розкажемо тим, хто мав би бажання долучитися, що на них чекатиме, і чим це все може завершитися любов'ю до цієї справи. Тож, давайте відразу поговоримо про перший і другий набір, якими вони були успішними на Закарпатті, як багато людей долучилися, і як взагалі все відбувалося. Ну, я хочу сказати, що перший набір ми робили в липні місяці прошлого року. Люди прийшли, но мало. Ми очікували більше. Ну, ми розуміємо, люди десь з опаскою відносяться до навчання військовій справі, тому що більшість думають, що зараз їх чомусь навчать, зразу запакують в автобуси і на фронт. Ну, але це не так. І коли пройшов перший набір, на другий набір люди вже пішли сміливіше. Вже прийшло більше людей. І плюс ще й до того, що перший набір – звичайні цивільні люди, які живуть в місті, в селі і так далі, по всій області. І зрозуміло, що їхні друзі, знайомі питаються, що там, що робите. Розповідають. І завдяки тому, що в принципі в нас досить грамотні інструктори, які пройшли цю війну, От, і доступно і грамотно викладають матеріал, той, що ми даємо, то людям подобається. І от зараз, якщо взяти от третій набір, який от почав заняття в прошлу п'ятницю, ну, прийшло просто набагато більше людей. В Ужгороді прийшло біля 100 чоловік. Питання в тому, що ми не розраховані на те, щоби одномоментно навчити таку кількість людей. А на перший набір скільки десь прийшло? Значить, на перший набір, якщо брати по області, прийшло 155 чоловік. А тут один Ужгород 100? А тут тільки Ужгород, на третій набір 100 людей. От. І ми поговорили з кожним і попросили половину людей перенестися на травень місяць. Ну, тому що ми не привикли робити все, скажімо так, для галочки, відчитати лекції, десь там показати щось на практиці, а людина зрозуміла, не зрозуміла, вміє робити чи не вміє робити, то би не цікавило. Ні. Ми або робимо щось, робимо на совість, або ми не робимо цього. Як то не на кількість, а на якість? Ми тільки на якість працюємо. Наше завдання – дати людям наш матеріал, я зараз скажу, що саме ми даємо, дати наш матеріал так, щоб людина мало того, щоб це усвоїла, запам'ятала. Дуже важливо, щоб людина це в собі зрозуміла, що і як треба робити, і вміла примінити ті отримані знання на практиці. Тобто ми, крім знання, маємо дати вміння. Оце наше завдання основне, те, що ми робимо зараз з базовим курсом. Ми зараз продовжили експериментувати. Експериментувати в тому напрямку, що коли у нас закінчився перший набір, через 3 місяці вони всі здали заліки на полігоні, відстріляли з бойової зброї. І коли частина з них сказала, а нам мало, ми хочемо ще. От тоді ми задумалися, а може дійсно залишити тих людей, яких ця тема зачепила, і яким це цікаво. І ми для них написали трошки більш поглиблену програму і методику викладання. І от після першого набору у нас залишилося на посиленому, так назвали цей курс, 12 чоловік. І вони займалися, і ми їх загружали, перегружали. Я вам скажу, що коли от зараз на Новий рік була перерва в заняттях 2 тижні, вони
після перерви прийшли і кажуть, ми не знали, що нам робити в п'ятницю, суботу. Нас просто рвало сюди, в центр. Вони вже звикли. Плюс створився такий собі колектив з цих людей. Коли вони вже через місяць, от як перший курс у них почався, базовий, вже почали збиратися між собою на каву, на чай, десь вихід на природу. А ми робили такі виходи на природу, в гори, теж з елементами навчання, з елементами практики і так далі. От. Ну і люди починають жити цим. І якраз з цього от першого нашого посиленого набору четверо людей пішли в армію. І два хлопці, дві дівчини. Ну, коли зрозуміли, наскільки підготовка вже є, база необхідна для того всього, напевно, не так страшно було вже йти. Ви абсолютно правильно говорите, тому що людина завжди боїться того, чого не знає. А якщо людина вже отримала знання, отримала в собі впевненість, то тоді вона по-іншому дивиться на ці речі. І тоді вже інші рішення приймає. От одна дівчинка, Марина Текза, призвали, оскільки у нас, скажімо так, офіційно не мала військової підготовки, її направили на полігон, де подивилися її рівень підготовки після наших курсів базового посиленого. Її поставили, значить, на посаду заступника командира взвода, і вона там виступає зараз в ролі інструктора. Вона вчить тих людей, яких відмобілізовують і призивають. Ну і ви знаєте, для нас, от для мене, для інструкторів, ну, це як бальзам на душу. Тому що так ми дали хороший рівень підготовки для цих людей. От. І ми можемо бути, в принципі, впевнені, що в будь-яких життєвих ситуаціях ці люди знайдуть вихід правильний. І мало того, що вони для себе знайдуть, вони за собою поведуть інших. А так, от зараз про предмети, що ми там викладаємо. От так, саме на базовому. Звісно, що це, оскільки ми готуємо до національного спротиву, значить, ми маємо людину підготувати з вогневої підготовки, щоб вона знала, що таке зброя, з чого вона складається, як нею користуватися. За проходження курсу двічі проходять бойові стрільби на полігонах. Ну, тобто, що людина знала, вміла і не боялася. Що таке тактика? Тактика пересування по полю бою, тактика поведінки під час ведення бою, доведення бою, тобто як готуватися до бою, от, як рухатися, які вибирати місця там для оборони, для засідок, для розвідки і так далі. Це обов'язково показує. Інженерна підготовка. Як готуються інженерні споруди, окопи, бліндажі, інші захисні споруди. Плюс даємо їм знання з мінної безпеки. Ми їх не вчимо мінувати або розмінувати. Ми вчимо їх, щоб вони розрізняли, які є інженерні боєприпаси, тобто міни. От, щоб вони могли її знайти, цей боєприпас побачити, знайти. От як гриби в лісі шукають. От. Його обозначити і викликати вже спеціалістів на це місце. Дочекатися спеціалістів, передати їм і далі займатися своїми справами. Всі заняття, ну не всі, всі курси ми починаємо з тактичної медицини, з основ. Ми даємо їм розуміння і вміння зупинити елементарну кровотечу. Дати, скажімо так, собі раду, якщо людина має переломи або вогнестріли, ранення. От. Даємо розуміння, як людину можна евакуювати, як правильно це зробити. З червоної зони, з жовтої зони, з зеленої, тобто з безпосередньо з бойових дій, потім жовта зона – це поза межами бойових дій, і зелена зона – це, звичайно, таке безпечні місця. От. І у нас також ці предмети викладають спеціалісти. Плюс даємо знання з топографії, пересування по місцевості, знаходження азімуту.
Як визначити своє місцеположення, як визначити, куди тобі треба йти в лісі або в полі, або будь-де, не маючи навіть компасу в руках або якихось інших приладів специфічних. Що таке зв'язок? Радіостанції, як ними правильно користуватися, як налагодити взаємодію при наявності зв'язку. От. Оце все ми даємо. І плюс ми даємо їм впевненість в тому, якщо нормальний колектив, то люди будуть підтримувати один одного, люди будуть підставляти плече. І кожен, якщо кожен має якийсь свій сильний напрямок, хтось краще стріляє, хтось краще по тактиці розбирається, хтось краще в медицині. Тобто фактично цей колектив структурується, і вони займають ті ніші і під час проведення і навчання, і під час складання іспитів, заліків. Оцей самий сильний якраз і виконує цю роботу. Тобто працює весь колектив на виконання одного завдання. І вчимо їх цьому, як правильно працювати колективом, бо один в полі не воїн. І я вам хочу сказати, це дає свої результати, і ми довольні цими результатами. От ми з вами говорили вже поза кадром, так? Ви мені розповіли, що абсолютно ніяк ці навчання не заважають роботі, так? Це все робиться у вільний час, на вихідних, там п'ятниця, субота, наскільки я розумію. А скільки часу триває таке навчання? Значить, загальний курс, загальний і базовий, і посилений, тобто весь курс у нас займає 3 місяці. За 3 місяці вони проходять 96 годин навчань по різним предметам. Ми займаємося кожну п'ятницю і кожну суботу. В п'ятницю це 2 години, з 18.30 до 20.30 – це теорія йде. А в суботу вже практика по цій теорії – 6 годин. І причому практику проводимо тільки на свіжому повітрі. Це прекрасно, особливо в таку погоду. В таку погоду – це просто чудо. А так в нас погода не цікавить. Ми готуємо людей, щоб вони були готові і в дощ, і в сніг, і в жару, щоб були все погодні, і щоб вони себе завжди відчували і комфортно, і впевнено. Якщо говорити про співвідношення чоловіків до жінок, то хто переважає? Жінки. Жінки переважають. Жінки переважають. А якщо про вікові якісь обмеження, чи є вони взагалі? У нас немає вікових обмежень, 18+. Тобто всі бажаючі, тим більше навчання безкоштовне. От. І в нас, я вам хочу сказати, що самий старший ученик, йому було 64 роки. І є зараз молодь, 18-19 років, які теж хочуть навчитися. І в них все виходить. А от як бачите, саме якщо говорити про молодь, тому що завжди говоримо, що молодь – це рушійна сила будь-якого народу. І як бачите, от із часом, от вже третій набір, чи молодь саме більше йде на ось ці навчання? Ні, молодь ще боїться йти на ці навчання, тому що все ж таки боїться, що їх зразу хапнуть і все, і заберуть з дому. В основному це люди середнього і більш старшого віку від середнього. От. Ну, які вже мають мудрість життя, скажімо так, і розуміють, що в принципі це необхідно. Тому що по великому рахунку після 91-го року у нас закинули навчання військовій справі в школах. Тобто номінально десь щось відбувається в школах. Я пам'ятаю тільки предмет «Захист вітчизни». Це була якась дійсно теорія, але дуже рідко. На стрільби нас, можливо, колись там відправляли. Ну, з воздушки поставляти. Так. От. І як правило, ці уроки, зараз це захист України, проводили історики, фізкультурники, трудовики, тобто не було спеціалістів, які би жили цією справою. Коли людина живе цією справою, значить вона добре дає матеріал. І вона зацікавлює тих, хто вчиться. Само собою. Ну і, власне, коли вже в нас розпочинаються чергові навчання? Ну, у нас якраз навчання почалися в прошлу п'ятницю. Угу. Пішов вже третій набір. Так.
От. Зараз їхні три місяці. Так, да, їх три місяці, плюс паралельно у нас йде посилений курс, плюс паралельно ті, хто був на посиленому, захотіли ще залишитись. Це вже який курс? Це вже третій рівень, скажімо так, підготовки. Ну, ви знаєте, скажімо так, що основний план – це у нас базовий курс. А посилений, як ми його назвали, спецкурс – це вже наш експеримент. Тобто в планах роботи, в таких учбових, скажімо, планах їх немає. Тобто це наш час інструкторів. От, це зовсім інші методики викладання, зовсім інша тематика викладання. І причому це все ми пишемо самі. Ми то ні звідки не беремо. Ми пишемо це все самі для того, щоб це було цікаво для цивільних людей. Плюс йдемо від простого до сложного. Поступово. І причому всі теми мають переплітатися друг з другом. Доповнювати друг друга. Тому що, наприклад, якщо йдемо займатися огнівою, по ходу даємо паралельно з огнівою і тактику. І медичну там можна дати. А коли вони починають пересуватися, даємо їм інженерну підготовку. Тобто їм треба знайти зривчатий боєприпас. Якщо вони його не знаходять, тут вступає в дію тактична медицина, тому що хтось підірвався умовно. Ну, от на одному предметі ми базуємо і інші предмети, і ми їх завжди пов'язуємо. От. І тоді матеріал повторений декілька разів, але, скажімо так, більше інформації, він і легше, і більше засвоюється. І плюс переходить в практику. Тобто людина вже робить це нормально. Якщо казати про спецкурс, то ті, які пройшли в нас базовий, посилений, то дуже багато речей вони вже отримали навички. Тобто вони вже автоматично роблять деякі речі, про які раніше навіть подумати не могли, що вони це вміють або знають. Вже це на автоматі робиться. Ну вони і вам, я бачу, виклики дають. Ну а як же ж? А як же ж? Тому що паралельно з ними вчимося ми, бо таких установ в Україні немає, просто немає. Її першу зробили в Закарпатті завдяки губернатору Микиті Віктору Федоровичу і його заступнику, який нас курує, Шинкарюку Ігору Сергійовичу. Причому не так плотно на цьому сидять, але я їх розумію, я довольний цим. Обидва полковники, обидва військові, вони знають, що це таке, і вони знають, що це потрібно. От. І то, що є на даний час, що, ну, в принципі, не забезпечено на нормальному рівні. От ми зараз цей рівень підтягуємо і робимо. І слава Богу, що людям це подобається. Ну і, як бачимо, люди йдуть. На четвертий набір підуть теж. Я думаю, що навіть після того, як ми виграємо війну, чому сумнівів ніяких немає, такі заняття повинні мати місце, тому що готовими у цьому світі, як ми вже бачимо, потрібно бути до всього. Всі думали, 21 століття, яка війна? Ви розумієте, була б моя воля, я би додатково зробив або змінив декілька, скажімо так, напрямків. Перше, я би переглянув програму шкільну захисту вітчизни. Просто її переглянув. Друге, я би подивився, хто її викладає в школах, і зробив би там повну ревізію, тому що цей предмет мають викладати спеціалісти, це мають викладати колишні військові. І було би просто суперово, якщо це колишні військові, які були або в АТО, або на цій війні, які розуміють, що це потрібно. От. І третє, я би, можливо, змінив трохи систему підготовки в наших військових навчальних центрах. Тому що я розумію, що набираємо мобілізованих, скажімо так, людей. Я 15-16 рік служив в бригаді, яка була тільки створена, і там були самі мобілізовані. Там кадрових офіцерів на всю бригаду, якщо було 5-6 чоловік, це добре. Тих кадрових, які не припиняли службу, скажімо так.
І зараз, в 22-му році, коли формував бригаду, вона була вся мобілізована. От. І там колишніх кадрових офіцерів теж було 5, 6, 7 чоловік, але колишніх, які вже звільнилися. І мобілізована бригада від кадрової бригади дуже сильно відрізняється. Відрізняється менталітетом людей – раз. Відрізняється вмінням і навченістю людей – два. Значить, мають бути зовсім інші підходи до цих людей. Не рівняйся смірно, пішов вперед. Все по-іншому має бути. І завжди має бути принцип в командира – не роби, як я сказав, а роби, як я. Командир має показати приклад, командир має це зробити, щоб сказати, показати, що це можливо зробити. І якщо це робить командир, значить це може зробити кожен. Але він це має показати. І тоді люди, і буде інтерес вчитися, і буде інтерес підтягуватися, буде зовсім інший рівень підготовки цих людей і відношення до військової справи. Ну і, звичайно, я би заставив Верховну Раду прийняти закон про зброю для населення. Це вже треба було зробити дуже давно. Чомусь наша влада боїться наших людей. Ну чому? Ну, це ж вони... буває всяке. Ні, та я розумію, що буває всяке. Але вони вас обрали, вони вам довірили, а ви їм не довіряєте. Ну так неправильно. Якщо б у нас був прийнятий закон про зброю, ну я дуже сумніваюся, щоб так швидко вони пхнулися сюди. Тому що якщо б з кожного двора, з кожної квартири, з кожної хати би стріляли по ним, ну зовсім інша картина була б. Ну, знаєте, для українців не стільки навіть зброя це було найголовнішим. Я пам'ятаю початок війни, коли люди голими руками йшли на танки. Наш дух. Наша воля, її не зламає нічого. А тепер... А якби ще в них була зброя? Тоді було б все трошки по-іншому. Так, ми можемо багато про це розмірковувати, але головне, щоб кожен робив від себе все можливе. Але ви знаєте, якщо людина навчена, плюс в неї є інструмент для тої навченості, то вже зовсім інша людина. То боїться. І все. Дякую вам гарно за те, що прийняли нас у себе в гостях, що так класно все розповіли. Я думаю, наші глядачі цілком і повністю розуміють всі плюси, переваги того, що вони можуть отримати завдяки навчанню на національному спротиві і будуть долучатися ще більш масштабно, тому готуйтесь. Значить, для інформації, відділення нашого центру є в кожному районі. В кожному районі. І якщо ви не можете знайти нашого інструктора, в райдержадміністрації знаю, де їх знайти. І дадуть вам всі контакти, дадуть місця, де проводяться заняття, все вам дадуть. Просто треба прийти і спитатися. В райдадміністрацію, не в ОТЦК і РТЦК, а в адміністрацію. От. І коли ви приходите до нас займатися, ми не питаємося, є у вас військовий квиток, чи нема у вас військового квитка, чи стоїте ви на обліку, чи не стоїте. Ви прийшли в магазин за хлібом, ви взяли той хліб і пішли додому. Тільки в магазині за гроші в нас безкоштовно. Тому беріть цей хліб, так. Навчайтеся так і будьте максимально свідомими українцями. Дякую вам гарно і дякую нашим глядачам за увагу.